Ми знаходимось у селищі Орлове, і чим цікава ця будівля? До цього ми вам регулярно показували, демонстрували ті будинки, в які прилітали з артилерії, ракети, бомби. Сюди ж вистріли в танк. І щоб ви розуміли силу цього пострілу, ніхто там не прибирав. Тобто там жила людина, влучила з танку, будівля майже повністю згоріла, і це все, що з неї. Від неї залишилось, тобто руйнування такі. Вже нічого не відновиш. Людина, на щастя, врятувалася. Але от що ви бачили, масштаби руйнувань від танкового пострілу. Це металопластикові вікна, від них вже нічого не залишилось. Вони повністю вигоріли. Все згоріло, нічого не залишилося. Тільки нещодавно зробили ремонт, так? Так, да, ми в минулому році, в осінню ми зробили ремонт тут папі. Залишилися лише фотографії. Навіть всі фотографії сімейні не залишились навіть з одної, усі згоріли геть зовсім. Документи. Ну, якщо так от приблизно хоча б прикинути, то скільки це вам коштувало все? Які збитки? Ну, приблизно хоча б. Ну, 1150. Отак, якщо так навскидку брати, приблизно. З усім, з ремонтом. Обстановкою. Ну так, 1150 це точно. А відновити її потрібно, мабуть, півмільйона. І то, мабуть, ми вложимося.